Доброго дня, дорогі студенти! Пропоную вашій увазі презентацію дисципліни «Реклама і зв'язки з громадськістю», яка є вибірковою дисципліною для бакалаврів 4-го року навчання спеціальності журналістика. Курс є прикладним, теоретично цікавим, актуальним і необхідним у фаховій підготовці майбутніх журналістів і рекламістів. На вивчення дисципліни навчальним планом передбачено 90 годин аудиторних занять, тобто 3 кредити. Мета викладання навчальної дисципліни – сприяння прикладній та спеціалізованій підготовці студентів із знанням теоретичних і практичних параметрів як реклами, так і зв'язків з громадськістю, як важливих компонентів соціально-комунікаційної діяльності. Основні завдання вивчення дисципліни реклами і зв'язки з громадськістю – ознайомити з актуально-практичними основами реклами та піар, проаналізувати основні типи реклами, види піар та їхні характерні відмінності, вивчити основні новітні техніки та технології створення реклами та public relations, розглянути маніпулятивні прийоми в сучасній рекламі та піар, вивчити правові та етичні аспекти рекламної діяльності та зв'язків з громадськістю, ознайомити з психологічними аспектами дії реклами та піар, вивчити ринок рекламних та піар-комунікацій в Україні та світі. Згідно з вимогами освітньо-професійної програми, студенти повинні знати основні поняття, тлумачення і терміни сучасної реклами та піар, міжнародні і вітчизняні правові основи рекламної діяльності, права та обов'язки рекламістів і фахівців у зв'язках з громадськістю, різновиди рекламних звернень і піар-заходів, психологічні аспекти сучасної реклами та піар, основні стилі реклами та піар, методи та прийоми створення сучасної реклами та новітніх public relations, етичні аспекти регулювання сучасної реклами та піар в Україні та світі. Повинні вміти визначати рекламу та public relations, створювати ефективні рекламні та піар-комунікації, готувати рекламні гасла, сюжети, тексти, прес-релізи, інформаційні повідомлення, застосовувати види, форми реклами та піар для просування певних ринкових об'єктів, планувати та проводити заходи рекламної комунікації в сучасних рекламних та піар-агенціях, виділяти всі психологічні аспекти реклами, важелі впливу і дії на споживача, розрізняти на конкретних рекламних зразках основні стилі реклами, розробляти ефективне і дієве піар-звернення і правильно визначати канали його передачі, вміти проводити дослідження ефективності впливу реклами на споживача. Основні теми курсу, які будуть вивчатися вами – реклама в системі маркетингових комунікацій, засоби передачі рекламного повідомлення, некомерційна реклама, структура рекламного звернення, організація рекламної справи на підприємстві, еволюція рекламної діяльності у світі та в Україні, своєрідність і типологія сучасної друкованої реклами, специфіка телевізійної реклами, особливості радіореклами, рекламні носії в інтернеті, роль зв'язків з громадськістю в сучасному світі, public relations і громадськість, піар-кампанія як складова public relations, традиційні форми інформаційної роботи public relations, піар у конфліктних та кризових ситуаціях, методи впливу на громадськість, вербальна комунікація, невербальні комунікації в системі зв'язків з громадськістю, подієві комунікації в системі зв'язків з громадськістю, роль піару у формуванні іміджу організації, зв'язки з громадськістю в політичному житті суспільства. Таким чином, опановуючи дисципліну реклами і зв'язки з громадськістю, ви ознайомитесь із унікальним, універсальним діапазоном тем, що сприяє формуванню знань та вмінь у різних напрямках – від законодавчого регулювання рекламної діяльності до розробки креативних стратегій у рекламі інформаційних продуктів і послуг.
Отримаєте знання щодо актуальних особливостей професій, що мають високий соціальний статус, творчий потенціал та оплату праці. Будете володіти інформацією, яка дозволить вам створювати рекламу у межах сучасного законодавства, але сучасну та ефективну. Навчитесь розрізняти маніпулятивні технології у рекламі та піар-комунікації. Зможете відрізняти рекламні технології від піар-технологій та пропаганди. Оволодієте рекламною термінологією. Отримані знання та вміння дозволять осягнути глобалізаційні процеси в масмедійному просторі України, сформувати професійні компетентності у межах обраного фаху, зрозуміти сучасну високотехнологічну комунікаційну політику брендів, що ведуть полювання за кожним із нас. Дякую за увагу.